Бавовняний туман і поки що окупованому Мелітополі. Про вибухи у місті напередодні ввечері повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. З ним, власне, і поговоримо на цю тему і про те, що відбувається в місті. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Іване, от, власне, вчора бачив ваш допис про те, що знову вибухає в Мелітополі. Розкажіть, будь ласка, що це було, які там руйнування, чи є загиблі серед росіян? Дякую за запитання. Ми багато разів говорили, що, на жаль, ворог саме наше місто обрав сьогодні як свій адміністративно-логістичний центр. Останні декілька тижнів ми бачимо, що насичення російськими військовими зростає. Це бачать наші мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, по кількості автівок, по кількості російських військових та переодягнених військових. Вчора в цілому був насичений на бавовну день у ворогів на території тимчасово окупованого Мелітопольського району. Спочатку це була Михайлівка. Це селище, яке знаходиться буквально в 30 кілометрах від тимчасово окупованого Мелітополя, де пролунало одразу 4 гучних вибухи. І що цікаво, вони пролунали там, де завжди було скупчення техніки та концентрація ворогів. Тож ми розуміємо, що десятки російських військових вже більше не будуть проти нашої держави воювати. І точно в найкращому випадку не зовсім здорові повернуться до себе додому. Також день закінчився для ворога в тимчасово окупованому Мелітополі черговою бавовною, яка сталася біля 19-го ліцею, біля нашої окружної дороги в місті Мелітополі, де також ворог захопив чергові приміщення для розміщення своїх військових. Що є цікавим, що спочатку в пропагандистських своїх телеграм-каналах, пабліках ворог сказав, що був вибух, а потім сказав, ні, нам почулося, вибуху не було. Але нашим мешканцям не почулося, вони чітко знають, де був вибух, і ми демонстрували ці кадри. Але також слід зазначити, що вороги продовжують звозити в тимчасово окуповану територію Мелітополя свою військову силу. Вони заселяють нові гуртожитки і в черговий раз намагаються прикритися нашими цивільними мешканцями. Так, наприклад, в одному з районів міста Мелітополя вони захопили черговий гуртожиток, який належить нашому Мелітопольському вищому учбовому закладу. Виселили звідти всіх студентів, хто там проживав навіть в тимчасовій окупації, і заселили туди повністю військових. Це один з прикладів, який ми бачимо за останніми днями. От ви кажете, що зараз окупанти активізувалися. А чим от вони здебільшого займаються у місті? Ну, перш за все, займаються вони пограбунком. Ми бачимо, що вони масово займають чужі квартири, чужі будинки, і там, перш за все, вони займаються мародерством. Це перше, їх основна задача, знаходячись на тимчасово окупованій території. По-друге, вони дійсно готуються до оборони, і так в нашому місті ми бачимо, що вони почали будувати ще одну лінію оборони, яка знаходиться вже, можна сказати, на території нашого міста. Якщо раніше ми говорили, що від Васильівки до тимчасово окупованого Мелітополя 3 лінії оборони, і остання проходила поблизу Семенівки, це в 5 кілометрах від нашого міста, то наразі вони будують просто на околиці міста лінію оборони, безпосередньо поблизу території нашої тублікарні та лісопарку, і отже готуються до оборони. Також вони з іншого боку готуються до оборони, поблизу нашого лиману вони випилюють дерева і також готують там бліндажі. Тож сьогодні з одного боку вони все крадуть, з іншого готуються до оборони нашого Мелітополя. Але я впевнений, що у наших героїчних Збройних сил України, яким ми маємо всі допомогти звільнити наше місто, зовсім інші плани на цю оборону, яку ворог намагається вибудувати. Я буквально вчора бачив інформацію про те, що у Мелітополь звозять вагнерівців. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Мелітополь звозять всю нечисть, яку ми лише знаємо в ворожих військах. Вагнерівці – так, дійсно, одна із них. Кадирівці – це друга із них, яка є за популярністю привозу на тимчасово окуповану територію Мелітополя. Але також ми бачимо і простих мобілізованих, яких також використовують як гарматне м'ясо. Але я звернув би увагу і на наступний факт. Сьогодні ми знаємо вже непоодинокі випадки, коли російські військові
дезертують. Вони чітко розуміють, що під час контрнаступу наші військові точно виженуть із нашої території. І зовсім не всі зможуть вийти своїми ногами. Тому ми бачимо чітко випадки на прикладі Мелітопольського району, Херсонської області, тимчасово окупованої, коли цілими групами ворог намагається знайти шлях втекти з лінії фронту або з свого бойового розташування. Але це зовсім не означає про те, що ворог та військові біжуть з тимчасово окупованої Запорізької області. Навпаки, як сказав раніше, приїжджають нові і нові партії, і ви про це і питаєте. А щодо військової техніки, що спостерігають люди? Абсолютно всю техніку спостерігають. Так, на прикладі, на околицях міста Мелітополя при виїзді на Бердянськ ворог почав готувати місця для закопування танків. Такі величезні бліндажі для того, щоб закопувати їх там. Також ми бачимо рух просто військової техніки і починаючи від легкоброньованих автомобілів, закінчуючи комплексами С-300. Це те, що наші мешканці сьогодні спостерігають. Причому, що є цікавим, рух техніки як йде з Донецького напрямку в бік тимчасово окупованого Криму, так і з тимчасово окупованого Криму в бік Запорізької лінії фронту. Тож йде регулярна релокація та перевезення військових. Хоча слід зазначити, що сьогодні основне угрупування рашистських військ, воно знаходиться базування на узбережжі Азовського моря. Це в Кирилівці, це в Приазовському, Приморську та безпосередньо тимчасово окупованому Бердянську. Саме тому на минулому тижні ми бачили величезну кількість бавовин в Бердянську і, як слідство, трохи менше снарядів для комплексів С-300 залишилось у ворогів, саме тому і не так часто вони почали виїжджати в бік нашого обласного центру Запоріжжя. Пане Іване, от на окупованих територіях останнім часом посилився оцей паспортний терор російський. А як на в окупованому Мелітополі триває примусова паспортизація? На жаль, так. На жаль, ми бачимо, що зараз йде, мабуть, третя хвиля паспортизації, і вона йде надпотужна, надпримусова. Наведу лише декілька прикладів. З 1 червня ворог сказав, що ніхто не зможе звернутися до лікарні, якщо в нього немає рашистського паспорту. Не зможу отримати безкоштовні ліки, якщо немає рашистського паспорту. Я хочу це навести на банальному простому прикладі. Якщо якась людина страждає на хронічні хвороби, і їй постійно для підтримання його життя потрібні ліки, то вона не зможе їх отримати, якщо немає паспорту РФ. Тож сьогодні вкрай часто наші мешканці стають перед вибором. Або життя з російським паспортом, або смерть. Тож сьогодні точно немає добровільної паспортизації. Ніхто не хоче брати цей нікчемний папірець. Але сьогодні виживання пов'язане з російським паспортом. Також ми бачимо, що медичні заклади всі переводяться на систему обліку російської електронної системи, згідно з якою лікарі мають бути лише з російськими паспортами, та пацієнти, всі, хто звертаються до медичних закладів, лише з російськими паспортами. Гауляйтер Балицький поставив задачу, яку публічно говорить, що до 1 вересня всі, хто знаходяться на тимчасово окупованій території, мають бути з російськими паспортами. І тут є черговий дисонанс. Тому що колаборанти почали отримувати заробітну плату в декілька разів менше. Ми з вами пам'ятаємо, як ворог намагався підкупити колаборантів та зрадників величезними заробітними платами. Але тепер мало того, що її урізали вдвічі, тож ще 1,5-2 місяці її не виплачують. Це нас не може не радувати, тому що зрадники нікому не потрібні. Лише нашому правосуддю. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову. Ще є дуже багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час поговорити. Гарного вам дня. Дякую. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.